Є знижки представляють вересневі знижки на Глідзі Сет. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Тотальний розпродаж квартир. Середній чек впав удвічі. Чи справді в Україні різко знизилися ціни на житло? Я не пам'ятаю 25 років нерухомості, щоб такі квартири стільки коштували. Ми знайшли найдешевшу однокімнатну в Києві. І зараз ми вам її покажемо. Та порівняли з цінами в Харкові, Одесі та Львові. Де найдешевше, а де найдорожче, зараз усе розкажемо. Увага, житло недорого. Ви в це можете повірити? Адже у нашій країні вже якось так склалося. До початку Великої війни навіть за однушку подекуди просили більше, аніж за квартиру в Іспанії. Та нині ціни змінилися, і придбати власну оселю стало дешевше. Щоправда, де саме і в якому стані? Ні, мова зараз не про елітні чи бюджетні райони, адже ми вирішили порівняти ціни на житло в Україні загалом. І почнемо зі столиці, де вартість квартир завжди просто зашкалювала. А як ви гадаєте, скільки зараз коштує найдешевша квартира в Києві? Йой, цікаве питання. Не знаю, мені здається, десь 1040-45. Плюс-мінус, приблизно. Думаю, десь 50 тисяч доларів. Я не знаю, може 1040, я так якось думаю. Якщо розглядати квартири з минулого століття, то це може бути навіть 10-15. 10, 15, 40 чи 50. Аби зайвий раз не губитися в здогадках, ми переглянули сотні оголошень, зробили десятки дзвінків і вуаля! Нам вдалося знайти найдешевшу квартиру у Києві. І зараз ми вам її покажемо. Отже, лівий берег столиці, Дніпровський район. Саме в ось цій дев'ятиповерхівці на останньому поверсі продають однокімнатну квартиру. А дзвінок не працює. Проходьте, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Ось, власне, і житло, яке виставили на продаж. Наші такі великі хороми. 29,3 квадратних метри. Здавалося б, небагато. Але є плюсики в цієї квартири. Тут, як не крути, не голі стіни, з ремонтом можна зачекати. Це у нас кухня, 5,5 квадратних метрів. Вона маленька, старенька плита, але вона все ж таки є. Плита, газ, а ще... Холодильник Донбас, я бачу. Він стоїть на... На що? Що це? На тумбі. Холодильник на тумбі, прикол. Да. А я такого ще не бачив, якщо чесно. Відтак ціна дорівнює якості. 27 тисяч доларів коштує оця квартира. Але можна там трошечки поторгуватися. Тож віддати можуть і за 26, адже... Від метро, на жаль, дуже далеко. До речі, маленька ремарка. Наприклад, така ж сама квартира, такого ж метража, 29-30 метрів, у місті Львів буде коштувати 40 тисяч. Та про це трохи згодом, а поки далі про Київ. Такі ціни трапляються лише на вторинному ринку. У новобудовах картина геть інша. Для прикладу, ми на тому ж лівому березі, у тому ж Дніпровському районі, теж шукаємо однушку. Щоправда, вже в сучасному будинку. 17-й поверх, однокімнатна квартира без оздоблення. Проходьте, будь ласка. Вона, до речі, дуже віддава. Так, за вікнами в Дніпро. Ой, дійсно гарно, дивіться. А ще на 20 метрів більша, ніж попередня, і, звісно ж, дорожча. 51 метр, 85 тисяч, без оздоблення. А ще треба зробити ремонт. Це новий будинок, це доволі близько метро. Такі цінники, кажуть рієлтори, для столиці типовими назвати важко. Я не пам'ятаю 25 років нерухомості, щоб такі квартири стільки коштували. Усе банально через війну. Якщо ми будемо говорити про місто Київ, ми досі не досягли довоєнної відмітки. Пропозиції збільшуються, а покупців не так багато. І тому ціна не може бути високою. Я
якщо, допустимо, в Києві до війни. Припустимо, якщо в Києві до війни підписували 3 або 3,5 тисяч угод на місяць, то зараз їх менше. 800, 1000, 1100. Тисячу зділок, 1100 зділок. А що ж тоді в регіонах? Стоїмость росте от в Ужгороді. Ціна зростає в Ужгороді або Івано-Франківськ, або Львів. Там вартість нерухомості набагато більше зросла, ніж в інших регіонах. Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, то там саме високі ціни. Майже Львів з Ужгородом йдуть, ну, як я говорю, ноздря в ноздрю, тому що ціни у них доволі високі. Отже, захід України. Тут теж вибір на будь-який смак. 48 метрів квадратних, повністю з ремонтом та обладнана побутовою технікою, абсолютно все нове. І обійдеться така нерухомість щонайменше в 120 тисяч зелених. Але який же тоді найдешевший варіант? Ось таку квартиру можна придбати у Львові, в Франківському районі, який досить вважається престижним, за 34 тисячі. Пам'ятаєте, у Києві ледь не ідентично пропонують за 27 тисяч. Та чи можна знайти у містах-мільйонниках ще дешевшу? Звісно, під час війни дешево там, де небезпечно. Одеса та Харків. Там зниження цін йде більше, однозначно. Перлина біля моря, без перебільшень, майже ніколи не поступалась у ціновій політиці Києву. Та от нині, як жартують одесити, даючи рекламу, квартира з сучасним видом ні з шахідної сторони. Тільки уявіть, за ось ці вишукані апартаменти з елітним ремонтом просять усього 73,5 тисячі доларів. Для порівняння, до війни вони коштували 125. У Києві ж, нагадаю, 51 метр, 85 тисяч, без оздоблення. А ось варіант взагалі бюджетний. Ціна еквівалентна 21 тисячі 500 доларів США. Звісно, можна знайти житло і дешевше, але це буде побудова 80-х років в менш престижній частині цього спального району міста Одеси. Де ж просять рекордно мало? Саме дешеве житло – це все ж таки прифронтові території. Да? Це Харків, це Запоріжжя, це Суми. У цих регіонах придбати однушку можна навіть за 7 тисяч доларів. Аби ви розуміли, як там просіли ціни, ось, наприклад, найдорожча однокімнатна у Харкові. Це новобудова 2022 року з класним, дуже якісним ремонтом. Площа однокімнатної квартири 52 квадратних метрів. Ціна 58 800 тисяч доларів. Ба більше, окрім уже й так рекордно знижених цін, продавці все одно змушені йти на великі поступки. На сьогоднішній день нормальною поступкою з'являється, коли пропонують там десь приблизно 5-10% від вартості квартири. Бували випадки, коли і на 20% торгувались і уторговували люди. 10-15%. На 10-15%, а іноді навіть на 20%. Люди поступаються тією вартістю, яка була ще півроку тому. Та попри падіння цін, попит на житло не збільшився, а навпаки – впав. Причому продажі зменшилися не лише в Києві чи прифронтових містах, а навіть у Львові, де ще нещодавно був квартирний бум. Отже, купівлю нерухомості українці поставили на паузу. І скільки вона триватиме, не знає ніхто. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».